Забыліся задекларовать сборный груз, який накировувався з Польщі на територію ЄС. Факт означений Гродзенський регіональний митній. У транспортному сродку МАН польського перевозчика перемішалася партія товару. Митний контроль установив, що у документах не позначені звістки о більш чим 180 тисячах одинок розходних матеріалів для будівничих інструментів і різних атрибутів для будівників. Помір митних платежів незадекларованої частки товару склав би амаль 90 тисяч рублів. По факті Гродзенський регіональний митній почати адміністраційний процес. Порушальникам погрожає штраф у помірі до 30% от вартості предмета адміністраційного правопорушення.